медведях, так сказать, в цирке. Ну, світ він складний. Там є не тільки ведмеди, але, на жаль, на нас нападають в першу чергу ведмеди. Причем белые, как ты назвал. Ну, я ж тобі кажу, насправді, вони там претендують на цих, да, як симпатичних, а білі ведмеди, вони дуже жорсткі, дуже агресивні. І у них, знаєш, оці гальмани працюють. Вони бачать людину і дуже часто атакують. Просто тому, що вони ведмеди. Знаешь, где однажды был на самом крайнем погранпосту России? Путин же, у него маниакальная идея, одна из маниакальных идей, это захват Арктики. И вот, кстати, там намного севернее, ну почти на полюсе, ну не на полюсе, но очень далеко, даже от Новой Земли. Я забыл название, но там стоит пограничный столб, там какие-то камни, на этом всем Путин построил такой закрытый мир, такую бочку большую, где там чуть ли зимние сады и так далее, и там вот они непонятно что, но охраняют. Но я так понял, что они только от белых медведей там отбиваются, у них собаки там. Ні, слухай, ну дивись, Арктика з глобальним потеплінням, вона мега цікава. Ну, Вона да. цікава з точки зору ресурсу, вона цікава стратегічно з точки зору домінування. Ну, оцей морський шлях, ну, якщо він буде працювати реально, то це зовсім інша реальність. Если льда не будет, ты имеешь в виду? Ну, як? Ну, Или почти не будет, да. слухай, я коли був малий, от ми, да, ти жартував, були лижі, був сніг. Ну, ти бачиш, Не яка все зима? зрители помнят просто. Был снег, были лыжи. Ну, ми ж все ж Павел таки, не бреше. у нас з тобою вік вже такий, що у нас були лижі там, а? Ні, я так жартую. Але тим не менше, клімат змінюється дуже швидко. Правда. Дуже швидко. Вон, багато моїх друзів жартують, ми скоро виноград тут почнемо вирощувати навколо Києва. Вино робити, щось таке. Ну, тобто субтропіки будуть. І це буде швидше, ніж багато хто розуміє. Ну, це таке, але для нас це реально теж дуже великий виклик. Для Росії, Росія має контролювати цю Арктику. А Арктика це все ж таки... Но они непроста очень не штука. хотят. Вот случайно зашел разговор про Арктику, вообще случайно. Но ты же смотрел, наверное, сериал «Оккупированные», да, норвежский? До речі, дуже класний. Очень классно. Я вважаю, що він, часто ми, знаєш, тупий, от, да, кажемо, серіал. От він реально не тупий. Очень глубокий. Він Писал класний. норвежский журналист, который так проник вот в русскую вот эту душу, что там все просто описано, как они работают. Знаєш, є таке іноді, ну, я не знаю, ти там журналіст, але тим не менше кажуть між рядків. Да? От журналісти, вони більше кажуть між рядків, ніж там, ну, особливо в Радянському Союзі. Так він багато сказав між кадрами. Да? От така дуже-дуже класний. І я тобі скажу, пам'ятаєш, пару місяців тому якісь фото і почали розганяти інформацію, що російський спецназ там помітили на Шпицбергені. Да. Ну, було. А чому би і ні? А чому вони в цю історію не підуть? От ми сьогодні говоримо там, в тому числі про Росію, про їх там це ідіотське голосування. Ну, хай з них там кіпкують, це не наше питання. І ми там кажемо, що, звичайно, він має зменеджувати проблеми всередині через зовнішню експансію. Через Україну, там, через інших, там, ну, може, через Казахстан. Ну, і Арктика теж. Звичайно. А вот если бы ты составил такой перечень или рейтинг стран по порядку, вот Путин же, ну вот это заявление мы не будем его показывать, где он сказал в интервью, что вот... Тобто для яких найбільша небезпека? Да. Ми 100% номер один з великим відривом. Ну, да. Я це кажу не як українець, я кажу це, ну, як людина, яка розуміє його пріоритети. Ми 100% номер. Ну, дивись, Україна навіть не успіх, але саме існування України, саме існування нас, це повний гаплик путінської моделі. Ну, конечно. Ну, тобто, якщо всі дивляться, ну, от як ми живемо, що у нас відбувається, значить, оце голосування на багажнику, а потім, ну, і диви, ну, ренти ж більше, ну, рента ще є, нафта і газ, але її стає все менше. Що далі робити? А от тут українці, от такі, значить, там спокійно, хазяйновити, та й ще в Європу йдуть, в ЄС.
і безвіз у них є, так і НАТО, от там же ж, ну, так. Нет, у соседа корова не сдохла, это же огромный Так, кошмар. Ну, реально, ми це, з точки зору його цілі, це 100% номер один. Вот з таким ну, еще, конечно, его ментальная цель, это как Киев же мать городов русских, как бы, и он считает себя Русью, вот это все Ну, великой. ти, до речі, читав, я не знаю, там, ну, ти точно читав поправки до Конституції. Ну, я знаю, о чем там речь. 206, Их ну, там много, но суть одна. Ну, от да. яка тисячолітня російська єдність? Ну, окей, Новгород був, нема питань, тобто, але тим не менше, ну, яка єдність? Він там, у нього то половці виникають, які там половці? Все равно это Киевская Русь, все равно это Киев. Да. І от дивись, ну я ж не хочу претендувати на їх історію. У них є своя історія. Цю історію по-своєму можна дивитися, по-своєму вони можуть їй пишатися. Це їх справа. Але для чого там? Ну, потому что их история, она вся потырена. Она от Киева потырена, она от Новгорода потырена. Извините за такое. Це от я іноді називаю, знаєш, вибіркова історія, а це історія така. От вони понаробили, знаєш, там, от такими шматками. Намалювали і сказали, а от це буде наша історія. Да. Вони самі нарисували. Кому не подобається, так, повертайтеся до пункту першого. Це наша історія. Ну, а після України? Це Україна, це понятно. Я схильний вважати, що це Казахстан і Балтійські держави. Не Білорусь? Ну, Білорусь, дивись, колись було опитування таке дуже цікаве. І питали, ну, росіян, яку роль Путіна в майбутньому вони бачать. Ну, там, президент, там, Росії, ну, там, хтось там. Угу. Тільки 4%. 4 бачать Путіна в майбутньому президентом союзної держави Росії і Білорусі. Як ти думаєш, чому? Не знаю. Ні, ти знаєш, ти просто, от дивись, ну, для багатьох росіян Білорусь це вже своє. Його не потрібно захоплювати. Ну, от і своє. Ну, там Лукашенко, чудік. Що-то там, да, чудік. Ну, чудік такий собі, але все одно це наше. От воно якось навіть Путіна не гідно, а що там Білорусію займатися? А от Україна, Київ, оця ідіотська модель Новоросії, контроль над Чорним морем, там, коридор, вот це у них сидить в голові. Ну, знаешь, вот по поводу Белоруссии, вот сейчас так, но если представить себе, что Лукашенко страшно уже не популярный, уже все говорят в Беларуси. Це Если там, інша да, ситуація, я згоден, Да. ну, але це інша ситуація. Тоді це для них буде катастрофічна втрата. Я, наприклад, вважаю, якщо ти мене запитаєш, що Білорусь до Центральної Європи повернеться. я тоже в этом уверен. Ну, слухай, ну, от білоруська мова – це найближче до української. Я от говорю українською, білоруси, у мене там я багато теж понимаю друзів, білорусь. абсолютно все спокійно. Історія, ну, вона це Річ Посполита. Вона ж да, от така да. була. Тобто кухня, Литва. ну, звичайно, там є, там, ми ж там любимо без вареничків, без борщу, але все одно вона дуже багато де перетинається. І все ж таки, ну, вийшли з одного, ну, слухай, от ми кажемо, там, перша конституція Пилип Орлик, ну, де він народився? На території сучасної Білорусі, там, біля Полоцьку, да? Тобто є багато речей, які зав'язані, ну, на сторіччя. Я 100% впевнений, що Білорусь повернеться. Ну, білоруси так не хочуть жити. Ну, звичайно, є там певне покоління, яке там Є пропаганда путінська там вовсю старається. До речі, вони зараз намагаються з цим гратися. Ну, подивимося. Но вот если у них что-то начнется, мне кажется, Путин пойдет на хапок. Ну, инсценирует как внутреннее... 100%. Для нього втрати Білорусі після нас – це остаточний кінець. І я вважаю, що це буде вже ще не початком кінця, але точно вже наближатися до нього. Ну, если брать страны постсовка, мы обсудили. Ну, вот, кстати, ну, балтийские страны, они себя не считали оккупированными, так и было. Вот, есть ли угроза, ты тоже назвал балтийские страны, все-таки страны НАТО. Но вот как? Дивись, Да. ну от вчора мене питали американські журналісти, а от як ви бачите там загрози в цій російській конституції? Там є окрема стаття про захист співвітчизників. Угу. Який захист співвітчизників? Будь-який? Будь-який. Тобто, пам'ятаєш, що колись сказали, Росія закінчується там, де закінчується, умовно, наше розуміння співвітчизників. У России нет границ. Это вот дословная Абсолютно. цитата, он мальчику сказал пятилетнему. Абсолютно. Когда-то. Тобто, вона закінчується там, де ми вирішимо.
А що, вона закінчується на кордоні з Естонією? Закінчується на кордоні з Латвією? 100% ні. Там сидить, ну подивись його оцю статтю останню, яка в американському журналі. Там дуже чітко прописано, що він не те, що не вибачається, він вважає, що це класно було. Слушай, а зачем американці це публікують? Вот можеш мені об'яснити? Ну, слухай, по-перше, це специфічний журнал. До нього є ставлення і в наукових колах таке. Ну, от я там не публікуюсь, наприклад. Ну, але тим не менше. Тобто там є люди, які їм керують, які, ну, насправді ближче до російської, там, до російських зв'язків і так далі. По-друге, ну, те, що він робить, це от така класична, я вам казав, вибіркова історія. Він там понатягав якісь цитати, ну, я не знаю, чи він, напевно, не він, але понатягали йому цитат, які реально перекривлюють історичну реальність. Ні, це його внутрішній мір. І говорять, але от те я хотів сказати, розумієш, Айдар, це дуже важливо. Він в це щиро вірить. Абсолютно. Він це реально вважає правдою. От, тобто історія, яка там була, це таке собі. А от це реально. От Радянський Союз захопив Балтійське, ну йому так було потрібно. Ну чому? Ну захопили. Їм там краще жилося, ніж всім іншим. Що, нема проблеми? Вибачитись за окупацію? Да ні, ну яка окупація? Ну так от було. Розділили Польщу. До речі, є польське дослідження, скоро буде опубліковане. Майже 70% росіян, вони погоджуються з всіма розділами Польщі. Ну, так от було. От Росія конечно, поділила. Да. Класно було. Ну, шкода, що більше не захопили, звісно, там, можуть сказати. А коли була в 39-му році окупація українських земель, тобто, які у Польщі відхопили, ну, от тобі ще тема. Тобто, все це там в головах нормально, так і має бути. Вот скажи мне, вот повернемся к их конституции. Очень смешной кадр сегодня выложил наш коллега, журналист немецкий. Он в Москве очень давно, там лет 20 работает, мой знакомый старый товарищ Штефан Шоль. Он ходил там смотреть, как голосуют русские, и вот купил в соседнем ларьке уже готовый конституцию новую со всеми этими 206,5 поправок, да? Из которых главное, конечно, это поправка про обнуление сроков Путіна. То есть все вже издано. Чого голосувати-то он, пожалуйста. Ні, слухай, але от є питання, от мені там всі кажуть, ну, от Путін там, це вотум довіри, це ж да, от зачем? не вибори. Ну. Але багато хто не пам'ятає. Є рішення Російського Конституційного суду по цих поправках. І пам'ятаєш, там є один такий забавний пасаж, що по обнулінню потрібно голосувати. Потрібен все ж таки вотум по обнулінню. І я вважаю, що оце бажання проголосувати якнайшвидше, ну звичайно, там зараз там все воно так от, да, ходить, пов'язано в тому числі з обнулінням, в тому, щоб він почував себе вільно у виборі будь-яких опцій. Я особисто не думаю, що він хоче залишатися всі ці роки президентом Росії. Так я не думаю. Павел никому не довірить. Ні. Він нікому не довірить. Да. Він влади натягує ще більше в цій Конституції, якщо ти її проаналізуєш. Ще набагато більше. Він буде отак от ногою, вибач, тут не видно, Конституційний суд. Тобто Конституційний суд... Ну, це царизм, давай своїми вещами іменами називати. Да. Ну, це реально, от я тобі скажу одну таку дуже просту річ, яку багато хто у нас не розуміє. Зараз можуть його вето 2 третинами Рада Федерації і Держдума перебити. Зараз він може це відправити в свій ручний Конституційний суд і сказати «до побачення». Більше того, він це може робити по відношенню до федеральних конституційних законів. У всьому світі, я там не знаю там, стосовно там, якихось африканських країн, але тим не менше в цивілізованому світі таке право вето у президента залишилось тільки у англійської королеви. Вона його не застосовує. Которого 800 років ви не використовували. Ну, там, я не знаю скільки, але там останні там десь 400 чимось років, я навіть дивився. Ну, тобто, вона, звичайно, має це право, і всім воно подобається. Ну, це просто декорація монархії. Зрозуміло, що вона його не застосовує. А тепер у Путіна є абсолютне право вето. Ну, це не розрив мозку з точки зору президентської влади, але я все ж таки думаю, я це закінчу, що він хоче бути президентом іншої держави, все ж таки не тягнути собі ще більше і сказати, а от я все ж таки закінчую
там, свою місію, чи я не знаю, як він називає, здягнути більше. Я вважаю, що це... От хтось мене питав, а чи хоче він стати, там створюється в Конституції така державна рада. Я кажу, ну це Путін. От зрозумійте його ментальність. Це питають європейці. Європейці ж думають, Державна рада – це Боярська дума. І що, він буде президентом цієї думи після того, як він там цар? А чи не стане він президентом Ради Федерації? Я кажу, ви не дурні. Ні, не розуміють, не розуміють. Ви взагалі можете зрозуміти, що він цар. Після царя може бути тільки ще один цар. Тільки вище, так. Да, титул. Знаєш, коли у царів було таке... Шах і падішах. 20 титулів, буде 25 титулів. Не може бути нічого іншого. Він є в цій реальності, там, царь, бояри, там, народ, як воно відбувається. Я спрощую, звичайно, але це все звідти. І вся Конституція прописана так, що влада у президента не просто велика, вона шалена. Вона, реально, як ти сказав, в напрямку царської влади. І ця Конституція, це реальна Конституція перезавантаження, реінтеграції, як вони кажуть, великої Росії. Вот, ты главное, что сказал, это то, что, в принципе, внутри он и так мог творить что угодно. Да? Звичайно. Это действительно не для прошлого. И эта Конституция даже... Тут нельзя сказать, что он будет спокойно править с неограниченными полномочиями. Он и так спокойно правил с неограниченными полномочиями. Значит, это вовне все направлено. Дивися, припустимо, це Конституція тільки для Росії. Припустимо. На 15 секунд. Більше не треба. Для чого там поняття федерально керованих територій? Всі території в Росії вже розписані. А Донбас, наприклад, можна призначити або Осетію федерально керованою територією. Для чого там абсолютно інший захист співвітчизників? Можна втручатися тепер, а разом з паспортизацією всюди. Для чого там пріоритет, я хотів сказати, російського права, але права там немає, умовно, рішення там російського керівництва над міжнародним правом. І, до речі, якщо ти сьогодні читаєш цю статтю про цей пріоритет буквально, ти ж розумієш, що якщо нема згоди президента і нема згоди Держдуми, яку без президента ніяк, на якусь угоду, то вона не чинна. Наприклад, я сьогодні казав, ми розмовляли з Євгеном Кисельовим, Беловежські угоди, вони не ратифіковані. Можна не соблюдати, можна тепер сказати, ми ж не ратифікували, а що там якісь угоди, хтось підписував 30 років тому, щось воно там склалося, не склалося. Ні, ми не ратифікували. І у нас пріоритет російського права. Все, поїхали, дивимося нашу Конституцію, яку ти показав зі Штефана. А там вже все прописано. І це Конституція реінкарнації, реінтеграції великої Росії. Для самої Росії багато... Там є зачистка внутрішніх еліт і бюрократії, ніяких подвійних громадянств, ніяких активів, якщо там Путін особисто не дозволить, звичайно, комусь дозволить. А все інше так. І це Конституція для зовнішньої експансії. Це не є Конституція для внутрішньої якоїсь там розвитку. Внутрішній розвиток буде далі. І все далі буде менеджерство чисто вручну. Якщо ти читаєш цю Конституцію, її застосовувати, Конституційний суд щось скаже. Як виглядає Держрада, про яку ми говорили? Не знаємо. Які в неї повноваження? Не знаємо. Тобто далі будуть федеральні конституційні закони, рішення Конституційного суду. Рулить далі буде Путін. Знаешь, может быть, сам того не знаю, может, и намеренно, вполне возможно, что ты назвал новое название этой страны. Я думаю, что он не будет возрождать СССР и никакой союз. Я думаю, он не будет возрождать Российскую империю. Это пошло, это повтор. Повторы зачем ему нужны? А назвать свою страну, будущую, эту, которая у него в мозгах, да, с Украиной, с Белоруссией, может, с Балтией, с любыми этими присоединенными управляемыми федеральными территориями, это протектораты, заморские земли, что угодно, это Шпицберг, да что угодно, да? Называть это Великой Россией, а самих себя великороссами за милую душу. Так це прекрасна ідея, слухай, для них Велика Росія. Да? Окей, Російська Федерація вже не покатить а це прекрасно, це перезавантаження в майбутнє. Вони будуть до цього йти дуже послідовно, дуже послідовно.
Це 100%. Ну вот смотри, возвращаемся к Балтии, то есть к другому, не к бывшему СССР, а к странам Запада, к странам НАТО, да? Вот может ли это выглядеть как в сериале «Оккупированные», когда они вмешиваются в внутреннюю политику, подкупают политиков, шантажируют, потом выкрадывают премьера, там, ставят своих везде агентуру там, и так далі? Як буде, ми не знаємо. Ну да. Тобто Варіанти є, але те, що вони будуть це робити під приводом захисту співвітчизників, 100%. Ну, ми ж прекрасно знаємо, що і в Естонії, і в Латвії є чимало людей, які відчувають себе в контексті руського міра. Тобто немає ніяких проблем ні з росіянами, ні з ким. От ми кажемо, є російська мова, але є руський мір. І руський мір, він проєктується на Балтійські держави. Нет, особенно Литва-то нет, конечно, а вот Латвия, Эстония... Дивись, стосовно Литви там менше. Там менше і взагалі, ну, але якщо ти йдеш Ригою, там кожен другий розмовляє російською. Конечно. Якщо я ніколи не був в Нарві, але мені мої естонські друзі казали, що там естонську можна почути, знаєш, там... Павел, там и в Таллине, в Таллине достаточно, там есть районы, куда эстонцы не заходят. Я не знаю, я там не був, але в принципі в Талліні був, але Ріга, ну, половина. І проблема ж не в тому, на якою мовою ти розмовляєш. Проблема в тому, що ти ментально належиш, тобто до руського міра, або до західного світу. Но вот как это может выглядеть? Вот эта экспансия военная, военно-политическая в страны НАТО. Ведь есть 5-й пункт, да? Послідовність провокацій. Дивись, 5-й пункт, а ну, якщо військова атака, звичайно, 5-й пункт все одно буде задіяний. А якщо це відбувається, те, що зараз модно називати гібридною експансією, от як ти кажеш, там провокація, там на релігійне щось таке. Там временне правительство Восточної Латвії. Там може бути якісь там нова мерія, потім хтось цю мерію там побив. І так от історія накручується. Пам'ятаєш, коли німці прийшли в Литву, і фейк зробили російські медіа про те, що там зґвалтували якусь дівчинку чи щось таке. Да. Тобто це казус Беллі, пожалуйста. От тобі защита свого населення. Спочатку емоція, потім захист, потім хтось гине, і потім це розкручується по повній програмі. А потім Совет Нарви говорить какой-нибудь там народний, спасіть нас від кровавих. Сценарій можна написати, на жаль, циничными людьми, он может быть написан без проблем. Слушай, ну кто мог предположить, что он использует два разных сценария формально? На самом деле это один — оккупация в Крыму, другой сценарий на Донбассе. И он может варьировать, у него как бы, ну... Ти знаєш, я думаю, що був сценарій не Донбаса, був сценарій більший. Але в результаті вони просто не очікували ані такого підйому, ані такого спротиву. І люди... Но ему докладывали, что украинцы его все будут встречать тут с караваями. Він знав, що армії немає, її роздовбали. Да? Тобто він думав, що все це... Так що... Давай, якісь дзвоники. Да, звонок. Давай. Есть у нас звонок в прямой эфир. Здравствуйте. Говорите, кто вы, откуда, и задавайте свой вопрос экс-министру иностранных дел Павлу Климкину. Алло, здравствуйте, я с Луганщины, Наталья. Господин Климкин, вот вы говорите, там в Прибалтике много тех, кто ментально себя считает русскими. А как вот эта мантра по поводу оккупированного Донбасса? Мы должны биться за умы этих людей, у нас в Украине должно стать лучше, и тогда они, значит, там, ну, в Прибалтике это лучше, чем в России. И они там уже живут не одно поколение. И не только в Прибалтике, и в странах Европы, и в Австралии, и в Штатах, в Израиле, где только не живут представители русского мира, которые из поколения в поколение уже являются гражданами тех стран. И тем не менее, они при каждом удобном и неудобном случае демонстрируют приверженность этому самому мифическому русскому миру, бегают с этими триколорами, с ленточками, с портретами Путина. Наверное, дело не в деньгах, конечно, и не в качестве жизни. Наверное, что-то не все покупается. И что касается Прибалтики, я не знаю, я только сейчас включилась в эфир. Не верю, что НАТО впишется за Прибалтику. Я просто удивляюсь, почему еще Путин на них не пошел. НАТО не будет. И это не потому, что я вот так вот, мне так... По-моему, какой-то генерал натовский отчет там написал, если вдруг Россия сунется в НАТО, то натовцы будут действовать согласно процедуре. То есть согласовывать из каждой из стран прохождение техники, обязательно в темное время, дабы, значит, не нервировать своих жителей, не приведи Боже. А русские по этим колдобинам долбанутся сразу на Прибалтику, займут. Если они займут, натовцы уже не сунутся. И вот эта процедура
знаете, у нас вот пафосно любят говорить, так называемые эксперты, Запад – это прежде всего процедура. Знаете, процедура – это фора для злодея. Вот когда надо, жареный петух в одно место, тех же европейцев, они эту процедуру сокращают до минимума. То есть процедура – это такая прикрытие собственной бездеятельности, продажности. І, опять же таки, фора для злодія. Дуже дякую вам за це питання. Воно реально торкається двох дуже важливих речей. Реально дуже важливих. Перше, от я ж не просто так кажу про росіян і про руський мір. Це насправді речі, які, на жаль, перетинаються через багато речей, через пропаганду. Можна про це дуже багато говорити, але це не одне і те ж. Тобто руський мір – це руський мір. Одна справа там російська мова, бажання там, я звичайно спрощую, там Пушкін є Пушкін, а руський мір є руський мір. І не потрібно їх якось змішувати. Є дуже багато росіян, які живуть реально на Заході. Вони інтегровані в Захід. Неплохо живуть. І непогано, абсолютно, да. Вони непогано живуть. А люблять Путіна. І якщо ви подивитесь, навіть 2014 рік, коли почалася агресія російська, окупація, і скільки людей реально вийшли за руський мір і зі стрічками георгіївськими, і скільки людей було реально за Україну і за якісь базові демократичні речі. От я пам'ятаю, що це було в десятки разів відмінність. Тобто, насправді, руський мір, він так і ховатися любить. А стосовно Балтії, от те, що я бачу по різному спілкуванню, дуже багато росіян, які є в Литві, є в Латвії, вони насправді інтегрувалися в ці суспільства. І, до речі, дуже ефективно. І зі знанням мови, і зі знанням розуміння, і що вони, такі, я сам таких знаю, що вони можуть робити. Але от друга частина питання, вона ще... Вона абсолютно принципова, те, про що ми розмовляємо. Оце там НАТО буде діяти за процедурою, якісь процедури, щось таке. А от Путін буде діяти там без процедури. От пряме управління. Без баяна, да? Тобто, як іноді кажуть в Росії. От я вважаю, і от це не тільки моє переконання, що НАТО насправді все добре розуміє. І Путін не розуміє, що НАТО буде діяти не за процедурою, а за 5 статтею. Інакше б він давно вже пішов вперед. А от так. 100%. І він це дуже-дуже добре розуміє. І йому це неодноразово казали, причому казали в дуже зрозумілому і прямому сенсі. І 5 стаття – це насправді більше, ніж принцип. Це от або ви захищаєте людину і, умовно, країну, яка вам важлива, або ні. І є НАТО, або нет НАТО. Є НАТО, або й немає НАТО, є Захід, або нема Заходу. І коли ви там дивитесь різні опитування і кажете, от Путін вперед, і от в цьому насправді є сенс. Солідарність і Путін. От це для мене ключова різниця. Тому от насправді це було цікаве питання. Так. І я дуже радий, що на нього можна відповісти. Дякую за звонок. У нас еще один звонок в прямой эфир. Здравствуйте. Вы в эфире. Говорите, кто вы, откуда. Задавайте свой вопрос гостю нашему. Алло. Алло. Доброго вечора. Добрий вечір. Алло, доброго вечора. Добрый вечер. Вы в эфире. Говорите свой вопрос. Все зрозумів. Місто Первомайськ, Миколаївська область. Вітаю вас. Не дуже добре чути. Так, це саме. Или задавайте вопрос, или мы отключим. Да. Що ж таке? Вибачте тоді. Давайте, мы не можем так долго ждать, поэтому я прошу прощения. Можно спробовать потім Еще можно раз. позвонить и отключить телевизор заранее, перед тем, как задать вопрос. Але перше питання, ти розумієш, воно було насправді, може таке і по-своєму, тобто поділяємо, або там не поділяємо позицію, але дуже важливо. От в чому сенс солідарності? І буде солідарність чи ні? Я вважаю, що солідарність буде.
І, ну, слухай, НАТО... Не, я ж не возражаю. Ні, я не тобі кажу, я просто кажу там глядачам, оце насправді сенс того. Да? Тобто ти захищаєш відповідно до своїх принципів, чи не захищаєш? От у нас там багато дискусій, Будапештський меморандум, я вважаю, що солідарність буде. І, слухай, коли ми підемо в НАТО, це ж не тільки нас будуть захищати, і ми будемо захищати інших. Так зараз про Україну Це як в мушкетерах. Да, и мы будем обязаны, конечно. Но пока же мы не в НАТО, и даже не... Ну, шаг мы сделали, хороший шаг, но все равно. Вот Путин сейчас, я тут могу цитат навести, да, разных, там и командующий Объединенных сил наших Сергей Наев, мы тут даже озвучивать цитаты, просто время тратить не хочу, но чтобы мы понимаем ситуацию, развитие ситуации, усиливаемость на южном направлении, на восточном там и так, на других линиях возможно соприкосновения, да. То есть, в принципе, Путин вот с этой конституцией в голове, прежде всего, да, с этой великой Россией, он может кинуться на нашу страну снова, только уже по всему периметру, или с юга массированно отрезать от моря, захотеть это сделать. Да? Мы не вопрос сейчас обсуждаем, получится или нет. Не этот вопрос. Вот. Я уверен, что не получится. Но за нас, как нас будут защищать? С нами, ну, понятно, что мы будем защищать, но как нам будут помогать? Вот ты видишь в себе в голове этот сценарий наверняка прокручивал. Вот как этот механизм помощи Украине включится в случае, если Путин, вот, вырішив, что он там фюрер окончательно Великой России, все-таки на это решится? Дивись, це залежить від масштабу, це залежить від наскільки він без жодних реально поставити в Росію в результаті в ізоляцію, чи буде одразу військова допомога, я не можу сказати. Але інша допомога точно буде. Допомога і обладнанням, допомога і зброєю, допомога і ще багатьма речами. Те, що ми не член НАТО, військову допомогу можемо обговорювати. Але я думаю, що в результаті цього Путін поставить себе в повну ізоляцію і тоді буде максимум піднімати ставки і думати. І це для його режиму буде ситуація або... Быть или не быть? Ну, да, такий Шекспір собі. Да. Не знаю, чи читає Путін Шекспіра. О, вполне возможно. Он любит старину, где все победы какие-нибудь, войны. Вот. Но вот, кстати, да, вот сейчас у нас на связи по скайпу, да, по скайпу вышел с нами на связь известный советский диссидент, который давно живет в Америке, друг Мустафы Джемилева и других советских диссидентов, человек, который занимается общественной деятельностью и наукой в Соединенных Штатах, и друг и многих там министров, сейчас недавнего министра обороны, однокурсник и так далее. Юрий Ерымагаев, я вас приветствую, Юрий. Я приветствую, Айдер, вас и вашего гостя. Да, витаю. И я хочу не столько задать вопрос, сколько высказать свою позицию кратко и сделать очень конкретное предложение. Я считаю, что главной угрозой украинской независимости является в данный момент Минское соглашение и формула Штайнмайера. То Минское соглашение — это троянский конь Путина, с помощью которого он хочет протянуть особый статус Донбасса и таким образом контролировать всю Украину. Что Украина хочет, что если Украина хочет быть независимой страной, ей нужно немедленно выйти из этих соглашений. И у меня есть конкретное предложение, как это сделать наиболее безболезненно. Рада может принять закон, который говорил следующее, что вопрос внутреннего государственного устройства суверенной страны Украины должен решаться только самой Украиной. В его решении не могут принимать участие никакие другие страны, и он не может быть предметом переговоров с ним. И вот такой закон фактически дезавуирует как Минское соглашение, так и формулу Штайнмайера. И поскольку, так как Украина считает Донбасс частью своей страны, и вопрос его статуса есть вопрос ее внутреннего устройства, поэтому только самой ей нужно решать этот вопрос. И так как Германия и Франция тоже считают Донбасс частью Украины, а Украину независимой страной, то никаких принципиальных возражений против такой позиции Украины у них быть не должно.
Вот это мое конкретное предложение. Вот так, да. Я вот просто Юрий написал статью еще такую вот именно интересную, что Минские соглашения, ну это тупик. Я вот просто не успел задать свой вопрос. Это тупик, да? Ну там никакого выхода из него нет. Что с ними делать? Можно ли так вот таким способом из них выйти или помножить их на... Это было понятно еще в 2015 году. Я статью, к сожалению, не читал, с удовольствием почитаю. Я дам. За идею спасибо, но я считаю, что отдельного закона даже не надо. Если вы почитаете Конституцию нашу, то фактически это там сказано. Можно получить решение Конституционного суда, которое, да, как бы дополнительно толкує. Але, ну, слухайте, там це не є критичний момент. Критичний момент є насправді розуміти, що ми можемо зробити з мінськими домовленостями. У нас все одно абсолютно різна точка зору на те, що можна зробити. Ми кажемо, що статус може бути перехідний, статус може бути на певний час, і статус може бути тільки на момент переходу Донбасу окупованого в українську реальність. Ну, границя. Краще, да. Ні, не тільки кордон, слухай. Да. Якась реальність, да, історична і так далі, має реалізуватися за цей відносно короткий час. У Путіна всі хочуть, щоб це був статус фактично конфедеративний чи федеративний, щоб вони керували і надалі Донбасом, але фактично він отримав статус так званої автономії. Українська зрозуміла, просто я не впевнений. Юрій, ви розумієте українську? Я спочатку почав відповідати... Я розумію по-українськи. Я розумію по-українськи. Окей, я просто, щоб почав, ну, це питання ввічливості. Але Росія, насправді, Мінськ своїми указами, точніше Путін, про масову паспортизацію тотально знищила. Ну, реально, сама логіка реінтеграції, якщо ти це проти цієї логіки повністю. Ну, якщо у тебе мільйони російських громадян, то будь-яка логіка, яка була закладена в Мінських угодах, вона насправді... Ну, Путін сам Мінськ поламав, по суті діла. А тепер друга стадія – це Конституція, де записано, що можна, як вони кажуть, втручатися завдяки, там, через логіку допомоги співвітчизникам. Да? Тому, насправді, без того, щоб стабілізувати це міжнародним компонентом, зараз ніякого рішення навколо немає. От тобі дуже просте рішення. Ну, то есть вот мы констатируем, что, в принципе, ну, Минск, вот он сейчас заморожен, и я не вижу для нього ніякого шансу. Мінськ це, ну, тобто Мінськ це як кошик, куди понакидали різних пунктів, але вони мають бути в послідовності і розумінні, що Росія робить і з якими гарантіями. Ну, цього не буде. Да? А сьогодні для Путіна Донбас – це насправді ще й питання внутрішньої політики. У нього є ядерний електорат, який все одно любить Путіна. Але він не може собі дозволити, щоб цей електорат... Ні шагу назад, є таке вираження. Звичайно, да. Він не може виглядати на його фоні слабким лідером. Для нього це катастрофа, це остаточний крах. Да, ну, тому без шансов, я уважаю. Есть, кстати, хорошо, что Юрий Ромагаев к нам присоединился. Он же в Соединенных Штатах давно живет и знает всю внутреннюю политику. Вот новость пришла только что. Да? Соавтор антироссийского санкционного пакета ДАСКа, это аббревиатура такая, сенатор Роберт Менендес, кстати, известный человек достаточно, я про него слышал, и вы, наверное, тоже там. Я знаю, да, лично даже, да. Внес в Сенат США законопроект о новых санкциях. На этот раз они направлены прямо против президента России Владимира Путина и министра обороны Сергея Шойгу. Необходимость санкций Менендес обосновывает последним скандалом о сговоре России с афганскими талибами. Подробно о нем мы рассказали здесь. Ну, короче, спецслужбы США нашли свидетельство того, что Россия предлагала вознаграждение за убийство американских военнослужащих в Афганистане. И вот что предлагает этот сенатор. Первое. Заморозить активы Путина, Шойгу и иных представителей российской власти, причастных к действиям против американских или коалиционных военнослужащих в Афганистане. Второе. Наложить банковские ограничения на российский оборонный сектор. Третье. Расширить санкции против российских олигархов, близких к Путину. Четвертое. Включить эти санкции в проект оборонного бюджета США, чтобы обеспечить их прохождение через Сенат. Опять Афганистан. Развал СССР тоже с Афганистана начался. И вдруг опять Афганистан. От що ви скажете по цьому поводу? Я вважаю, що якщо ця інформація підтвердиться, а зараз мені кажуть, що є різні моменти, які в цілому сходяться в одну таку мозаїку.
Якщо підтвердиться інформація, що ГРУ чи хтось там інший, ну кажуть, що ГРУ платила талібам за те, щоб вони вбивали американських військових в Афганістані. Ну, порівняно з цим, Скрипаль, ну це ніщо. Конечно. Це, от ми всі кажемо, що Росія веде гібридну війну проти Європи і Штатів, послаблюючи демократичні інституції, втручаючись в вибори. Якщо це підтвердиться, то це пряма війна. Да. То це пряма війна. Ну окей, вона ведеться теж там заходами спецслужб і гібридними, але це війна на вбивство американців. І я вважаю, що санкції, які мають бути, от те, що ти прочитав, ну я маю почитати. Ну, конечно, те, это свежие новости. те, що Бог вніс. Але тим не менше, санкції мають бути такі, що як розрив мозку. Я вважаю, що вони мають реально привести до ізоляції Росії від цивілізованого світу. Я вважаю, що якщо це підтвердиться, то це мають бути елементи там і нафтового ембарго, це мають бути... Афганистан, дежавю, 79-80-е годы. Ну, але вбивати американських офіцерів, солдат, військових, які в Афганістані, я вважаю, що це вже межа, за якою мають бути активні дії проти Росії. Да, но тем более, что это же, я хочу к Юрию сейчас тоже задать вопрос, это же фактически Россия и США там находились в статусе союзников, то есть это абсолютно просто даже трудно сказать, что вы скажете, Юрий, у нас очень мало времени, вот по этому вопросу, насколько скажу, вероятно это, конечно, самообман насчет того, что Россия когда-либо была союзником Понятно, Штатов. это понятно. Россия всегда была врагом. Я скажу одну вещь снова кратко и очень важно. Санкции сами по себе дело за Украину не сделают. Санкции дают Украине передышку и задерживают Россию. Но Украина, если не использует эту передышку, толку не будет. И пока Украина будет находиться в нормандском формате, Минском соглашении, формуле Штайнмайера, у Путина будет оставаться надежда, что он может получить автономию Донбасса, и он будет готов терпеть эти санкции. Если Украина четко выйдет из этих соглашений, обозначит свою позицию и скажет, что до полного возврата этих территорий никакого разговора об их статусе ни с кем быть не может, и что она сама только будет решать, каков будет статус после этого, России надо будет искать выхода из этого положения. А пока она будет терпеть и ждать, и надеяться, что она получит то, что она хочет. Спасибо, Юрий, за ваши мысли. Понятно. Очень приятно, что вы позвонили. Да. Спасибо, Юрий. Спасибо. Дякую. Это большой друг Украины. Спасибо. У Юрия, кстати, родной брат, доктор экономических наук, здесь в Киеве живет. И серьезно? я познакомился у Юрия, он очень старый, в хорошем смысле слова, диссидент. Я про нього чув, але от класно, що вдалося Я у Мустафы поговорити. Джемилева познакомился с ним. И статью его перешлю, просто интересно Я для статтю його з анализа. задоволенням почитаю, це класна історія. Но вот просто Минск, почему опять про Минск? Потому что это же такой суррогат, искусственный, навязанный. Він не буде працювати. Він не буде працювати, потрібно шукати рішення, оскільки Росія Мінськ вбила. Не ми вбили. Тобто це ж видно, да? Ми ж намагалися побудувати якусь послідовність. А Запад це видить? Я думаю, що зараз бачить. Ну, слухай, на фоні талібів, на фоні ще багатьох речей, я думаю, що все ж таки багато людей на Заході, у них очі відкриваються. Ну і я вважаю, що те, що зараз відбувається з цим так званим голосуванням, це потрібно показувати на всіх західних каналах. Де там на багажнику голосуют, там щось таке, там... Но еще важнее суть, вот о чем ты говорил, ты один из немногих, кто прочитал подробно все эти изменения, про эту лицензию на войну. По сути, вот мое мнение, не знаю, согласишься. Про це да. Вот просто мое мнение такое, да, у нас, вот хочу твое услышать, там 3 минуты ровно, да. Вот мне кажется, что это не конституция никакая. Это он покупает, да, обманным путем, да, подтасовывая, но от огромной все равно части населения, от половины как минимум, больше, там, неважно. Это мы никогда не узнаем, правду, да. Он покупает у людей лицензию на войну. Они дают фюреру карт-бланш на вот те действия, о которых мы говорили. И это, на самом деле, опасно. Ну, звичайно. Тобто це перезавантаження путінізму. І це абсолютно нові повноваження для нього. Тобто він створює під це ідеологію, там є відповідні статті, і міфологію. Він створює під це можливості своїх повноважень.
І він буде зараз створювати очікування у росіян, що він піде далі. Гитлер же тоже не сразу. Он сначала сделал вот эту теорию превосходства, потом внушил ее там людям, потом, ну... Для нього він, от в чому небезпека? Він же ж не як політик це робить, він все щиро вірить. Він вірить в свою місію. Я так розумію, що люди навколо нього додатково там підживлюють, впливають. Конечно. Попы вот эти, которые крутятся. Ну це ж... Це просто якийсь особливий стан світогляду, стан розуміння, і він реально вважає, що його хочуть догнати. Замість того, що йому кажуть, давай же ж співпрацювати, там, гра якась з ненульовою сумою, він каже, ні, так не буває. У нас в КГБ так не було, значить, у вас так не може бути. І от цей світогляд, він переносить на все інше, причому переносить дуже послідовно. Тому ця Конституція, вона насправді дуже небезпечна. От люди дивляться, сміються, що там голосують на багажниках. Ну, оцей там... Это форма смешная, содержание нет. Але зміст, абсолютно, ти маєш рацію, зміст дуже серйозний. Ну и последний точно уже вопрос. У нас минута где-то с чем-то до конца эфира. По ощущениям. Все-таки при тех или иных обстоятельствах, раньше или позднее, Путин решится на этот кидок, который будет роковим для моя нього? відповідь дуже проста. Він буде шукати можливість і привід. Можливість і привід. Ну, це ж коли-то проблеми чи ні? Якщо він їх не знайде, він буде їх створювати. І тоді виникає питання, чи буде він бачити нас, чи когось іншого достатньо сильними, що для нього це призведе до непоправних втрат, як іноді кажуть. Смертельну угрозу буде для нього. Або для плюсів. Я вважаю, що він дуже детально буде на це дивитися, і часу у нього не так багато, оскільки, дивись, Росія перша слабша, ну, подивись на це. Друге, вона бідніша, оскільки нафта і газ. І третє, вона буде набагато більш жорсткою. І через ці три речі вона буде більш раціональною і більш непередбачуваною. І це буде взагалі фокус на рішеннях самого Путіна. Повністю. Спасибо, Павел. Спасибо огромное Павлу Климкину. Мне кажется, сегодня была одна из самых интересных программ с его участием. Мы все время как-то повестку дня какую-то текущую обсуждаем. А сегодня была такая стратегическая программа. Я очень рад, благодарен за такое интервью. Ничего веселого в нем на самом деле нет, но глубина его, я думаю, еще по себя покажет. Знати, ніж не знати. Это правда. И быть трезвыми в оценке. И только силой его может остановить Путин. Ничего больше. Но на этом наша передача заканчивается. Спасибо, что смотрите АТР. Подписывайтесь на наши страницы в Facebook, в YouTube, везде. АТР — это всегда правда, это всегда замечательные гости, это всегда люди, которые говорят не в угоду каким-то там олигархам, и мы ни на кого не работаем, кроме как на Украину, на Крым, на восстановление нашей страны. Спасибо большое, до новых встреч.